Балцево чолих кавалерів і дам – це проект, волонтерський проект, який спрямований на протидію самотності. Тобто волонтери, які брали в ньому участь, це, по-перше, ті люди, які дійсно хочуть принести частинку себе, віддати частинку свого душевного тепла для того, аби людям старшого покоління було жити не так самотньо, не так тоскно у сучасному світі. Саме тому волонтером міг стати кожен, але так сталося, що дійсно це також такі вже люди солідного віку взяли участь у даному проєкті, тому що вони, як ніхто інший, розуміє якраз потребу людей літнього віку у спілкуванні. Ну, а якщо спілкування зав'язується на такому феєричному видовищі, як танці, то, звісно, воно привабило велику кількість волонтерів.